Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі комісії з екології Мукачівської Грекотолівської єпархії «З вірою у серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Нашим партнером у підготовці випуску екологічної рубрики є Союз охорони природи Німеччини. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні розглянемо екологічний доробок папи емерита Бенедикта XVI. Як відомо, за період свого папства Бенедикт XVI дуже багато говорив про взаємозв'язок людини та Божого творіння, тобто про екологію з християнської точки зору. У 2012 році була видана збірка його повчань, звернень, висловлювань на цю тему. Збірка називається «Відповідальність за створіння. Учені папи Бенедикта XVI». Хотілося б ознайомити вас, шановні телеглядачі, з вибраними темами цих папських наук. Тому сьогодні розглянемо тему, сформульовану папою Бенедиктом під час одного з виступів. Називається вона «Христос – основа і мета всього створіння». Все випливає із Божого Слова і є плодом цього Слова, каже папа римський Бенедикт XVI у цій медитації. І продовжує. На початку було Слово. На початку промовляли небеса. Таким чином дійсність виникає із Слова. Вона є креатура вербі. Все є створено Словом, і все є покликано служити Слову. Це означає, що врешті-решт все створіння призначене стати місцем зустрічі між Богом і Його створінням. Місцем, де любов створіння відповідає любові Божій. Місцем, в якому розвивається історія любові між Богом і Його створінням. У виголошенні тексту цієї медитації папа Бенедикт використовує вислів «Omnia serviunt tibi» – «Все служить тобі». Історія спасіння не є незначною подією на маленькій планеті у безмежному Всесвіті. Вона не є чимось маловажним, що випадково відбувається на віддаленій планеті. Вона є урухомлюючим фактором всього, першопричиною створіння. Все було створено для того, щоб ця історія спасіння мала місце, щоб відбулася зустріч між Богом і Його створінням. З цієї точки зору історія спасіння є попереду укладення союзу і створення світу. Елліністичний період юдаїзм розвинув ідею про те, що Тора була раніше від створення матеріального світу. Цей матеріальний світ був створений тільки для того, щоб створити простір для Тори, Божого Слова, яке закликає до відповіді, стає історією любові. В цьому в таємничий спосіб об'являється містерія Христа. Це є те, про що розповідають нам листи до Ефесян та до Колосян. Христос є прототіпос, первородний створіння, ідея, завдяки якій постав Всесвіт. Він бере все на себе, ми входимо в рух Всесвіту, якщо об'єднуємося із Христом. Можна сказати, що в такий час, як матеріальне створіння є передумовою історії спасіння, історія Союзу є істинною причиною Всесвіту. Ми досягаємо коренів буття, коли осягаємо тайну Христа, Його животворяще Слово, яке є метою всього створіння – «Omnia serviunt tibi». Якщо ми будемо служити Господу, ми осягнемо мету нашого буття і мету нашого життя. Наступного разу продовжимо розгляд питань та тем із вчення Церкви стосовно створіння та екології. А сьогодні я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, у наступний четвер. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.